Тритижневий марафон під назвою «Національний відбір» на Євробачення-2020 добіг кінця. У цьому шоу ми бачили яскраві номери та чули аутентичний вокал. Розв'язкою дійства стало визначення переможця, тож саме зараз час пригадати його шлях до тріумфу. Переможцем національного відбору Євробачення-2020 став гурт «Go Away» з україномовним треком «Соловей». Перший ефір номер 5. Пісня «Соловей» взагалі виникла у мене під час джему. Потім, коли зайшла мова, що ми будемо робити пісню на Євробаченні, я кажу Тарасу, слухай, у мене є такий кусочок. Якщо хочеш, ми можемо зробити пісню. Я не знаю, піде вона на Євробаченні чи не піде, але в нас буде в будь-якому разі класна пісня. Ось ці легкі рухи похитування, краще б їх взагалі не було. Краще б ви стояли статично, і це було б більш стильно. А навколо вас відбувалось якесь велике дійство. Я думаю, Віталій спеціально вас насварив. Це реально було добре, сучасно. 7 балів, згідно глядацького голосування, отримують «Go A». Після от вдалого виступу у першому півфіналі вже якось відчули популярність? Ну, я не скажу, що я відчула. Я спокійно їжджу в метро. Нічого в мене в житті не змінилось. Трошки з'явилось більше ефірів на радіо, трошки більше мені пишуть в соцмережах. А так все, як було. Працюємо, займаємося. Тут є порядкові номери, під якими ви будете виступати у фіналі. «Go Away» – третє. Минулого разу мені не дуже сподобався номер. Цього ж разу це була магія. Ви сьогодні розірвали залу.
6 балів від глядачів. Так само, як і 6 балів від суддів національного відбору на Євробачення 2020 року отримує Go Away! Ця дівчина з цим неймовірним вокалом буде представляти Україну цього року у Роттердамі. Це Go Away! Запам'ятайте їх і підтримуйте їх морально, наскільки зможете. Друзі, це був національний відбір Євробачення 2020-го. Від України поїде Go Away! Всім спасибі! Українська пісня буде лунати на головній сцені Європи. Ми в глибині душі вірили, що ми можемо виграти відбір, але, якщо чесно, я досі не можу повірити. Ну, мені здається, що зараз будильник зазвонить, і я піду проводити репетицію. І тепер ми будемо планувати, що ми будемо робити далі. Бо, чесно кажучи, ми взагалі не знаємо, що робити далі. Я дуже радий, що саме вони. Це перший раз Україна співатиме українською мовою. Круто, мені дуже подобається. Ми хотіли, щоб українська пісня вона прозвучала достойно і достойно конкурувала з англомовними, знаєте, піснями. І хоча нам дуже багато хто говорив, що треба англійською співати. Те, що нас підтримали, це насправді не наша перемога, а перемога всієї української культури. Тож попереду 3 місяці кропіткої праці, яка завершиться виступом на головній музичній сцені Європи – Роттердамі. ЮА «Перший» буде пильно стежити за підготовкою до Євробачення нашого конкурсанта та висвітлювати найактуальніші новини з його табору. Слідкуйте за щоденниками Євробачення разом з нами. Трансляція відбуватиметься в ефірах Суспільного мовника.